Witajcie, witajcie, kochani moje, lubi przyjaciele, serdecznie zapraszam was na mój kanał Mukbang Maria Usi. Kochani moje, i tutaj z wami dzisiaj Bartek, kochaniutki. Mój kochany mąż, wczoraj przyjechał po 22 godzinie, przyszedł. Ot, ciężko mu było nieść tu torby. Ja bym może wyszła, kochani moje, nawet taki mała pomysł ten wózek wziąć. Ale, kochani moje, tak i deszcz peryszczył, padał, sobie myślę, a jakoś się poradzi. A on jeszcze, kochani moje, i trzy słoiki z goląbkami, z tymi, z fleczkami, z fasolką. No, taki wo, na słoiczki on. No tak, jego fasolka mi się trafiła, takie goląbki i fleczki. No. Także to będziemy mieli w razie w. O, тут ще для Вікторка, як захоче, а тут, кохані мої, для мене теж така порційка. І шкварочками, кохані мої, з українського садла, солонінки, пані з Дихославі, для тебе, бідок такий пінкний, і солонінки, о, є тут і солонінка, смажила, вона була петлювана, оброблена ружними жилками, кохані мої, приправами, дуже пахло, пахнется и смажилася так пахло, ладно. И в огуле пирожки с мяском, там цибульки дуже дала я, соль, пепш, дуже ладно пахло. Также, кохані мої, нагревав вам мукбан з Бартком. От, приказуємо сердечні поздравлення для родинки Ягудки 70, Ягудки 70, для її цуречки, менжа, для неї, особисті теж приказує Бартик. Бо вона теж Барткові приказувала, написала поздрав Бартуся. О, Бартусь сердечно дзінькує. Так, Бартусь, побіть щось ти, що я за тебе мовлю. Мені ж я дзінькую на цього. Ну, і теж я вам поздравлю сердечно. Ну, так же. А у нас от там є ще не з'ядлом того снідання ранішнього. Попросту, кохані мої, шибко то подгжала, щоб не зіпсулися зім'яки. Зім'яки і так все зостали ще. Ну, то я от пирогов наробила українських таких. Мам, надія, що тобі, Бартусь, смакуємо пирожки. Хоч, кохані мої, прикро, але скінчилося нам грецький йогурт і тільки достав Вікторик. Я ще для Вікторка було, бо я зробила мізерію, кохані мої, жовтківки, огурка, помідорка, щепьорка із йогурта грецького. З дві лежаги дала, ну і так вже нам забракло. Але зо шкварками, з цибульком, то, кохані мої, ще й маселка трохи перед тим дала, то і не треба йогурту, ані сметани, ані кефіру, ані ніц. Вважаю, що воно і так добре є. Там помішання є з м'яским і є з зім'ячками. Я одночасно то готувала, воно це не погризе, кохані мої, бо то сам піроги смачні, якби овочові, ну то так, то треба одремні. А то, кохані мої, так же. Ой. Сердечно дзінькує своїй сестриці Халінці, вже відповідала, що вона монки додає до тих котлетіків. Я себе мислю, щось мені воно не забарзлося, я аж так хотіла привручити. Треба було трошки дуже чимати, щоб сі присмажило лєпі, втеді сі привратцали, думаю, чи то манни. Хоч, кохання мої, люди даємо і манни до мільйонних котлетів. Я зараз мовлю о мільйонних котлетах. Ну, булки явні, там хіба не треба було давати, для того воно, може, мені сі так розсипивало то. Ten. No nic, kochani moje, człowiek zapomina, nawet jak zna, umie, robił to, potrafi, ale jak przez lata tego nie robisz czegoś, czy nie pieczesz, to naprawdę wszystkie umiejętności gdzieś się uratują, kochani moje, i zapominasz. Pamiętasz coś, że dawało się to i to, ale jeszcze coś, jakiś składnik zrobisz nie tak, dodasz od siebie coś, czy zapomnisz i już wychodzi danie całkowicie inaczej. Воно смачне, але інакше. Также. Хоч трошки в умні тут і в Старгарді з'є смачних речей. Вон мамусі є, але кавалечок м'яска, там чи гуляш матка йому готує з кашу. А він волі українську кухні і юж. Польська йому вже набридла, тилі лят, праві 47 польську є, а то трошки якась одмяна. Ну, відомо, кохані мої, це господиня, то інакше навіть польську кухню готує. Так воно є. Сяда і їсти пирожки, бо ще ними не заобікує. Ну, а ти? Хеба не мовила так, як Кубусь наш мовив. А ти? Ну, от бачи, як сонечко нам
świecie. Dzisiaj piękny dzień. No zobacz, ja go skończyłem. Spotkałam czarnuszku, jakaś taka cała mokra była, czy ona wczoraj pod deszczem była, bo chyba całą noc spadało, bo z rana takie kaluże były mokro. Nie wiem, kochani moi. Teraz u nas po planach jechać do Gdańska, dostaniemy płaty, Bartusz, i pojedziemy do Gdańska. Jak nie dodzwonię się, jeszcze zadzwonię, spróbuję do Nawale Chrobrego, do urzędu wojewódzkiego zadzwonić. Może oni znają, jakie dokumenty trzeba wieść. Jeśli nie znają, to będziemy jechali w tak. Ciemno. Ciemno. Jak randka w ciemno, kochani moi. Jakiś hotel na noc sobie wynajmiemy. Na jedną noc choć, kochani moi. Na drugi dzień mam nadzieję, że my by to wszystko załatwili jakoś. No i byśmy drugi dzień pojechali do domku już. Nie wiem, jak tam godziny, to żeby w internecie by Bartusz wszystko sprawdził. No jemu trzeba dwa dni, on dwa dni wolnego może mieć, a to może trzeba będzie i trzy, ja nie wiem. Ale to już brygadzistę, tylko kierownika trzeba prosić. Hej, już dwa nie może zjeść, co tam ty zostawił? A, jeden pół z ziemniaczkami i jeszcze cały z mieskiem. Łóżko takie duże, a po naszym pielimieniu. Kochani moi, także cieszę się, że Bartkowi smakuje, że memu mężowi ukochanemu smakuje. On ciężko, kochani, pracuje, zarabia pieniążki ciężko. Zrobił, kochani moi, otak leciutko na 180 zł mnie zakupy. I to таке, що це з'ядло, бо слодичі з українського склепу, ну там каші, то трохи надуже буде м'яла, цукер, монка, кохані мої, отутай, тим зеленим пакеті, щось трошки... Не, зробимо, будемо чи нема, твоє моє. Ну так, є наше, кохані мої, є наше, бо ми ж не партнери, що він мені зробив, чи я зробила щось йому. Тільки там. Не були в нето, то бисмо такий паштет, може, як було би купили. Але там у вас теж хіба є в нето, можна купити. Тільки ти не заходиш, та як я чомусь не люблю заходити. Бадді, ближче мам тут, кохані моє, до Лідла, для так. Але то сонечко мені світі просто в око, кохані. Я си збенчив, задужував, отаке во, мав теж таке во, кохані мої, може навіть віцей опірок два порція. І я ще тілі нам зостало, так же направди дуже дійсно віцей наліпила, а юж не жалувала себе, си мислю, постої, я ще трохи хоті ноги болю. Для того, що мала б надіння з земляку, си мислю, треба, я ще там на трошечки зостало мені навіть. Ну ніц, я ще хіба там пару пляцушків земляничаних мами, десь за 4-5. Także kochani moi, jest co jest, jeszcze i soczewice to jest, jak to się nazywa, soczewice? Jest zupka jeszcze u mnie, zupka. Taka podobna do grochu. Soczewica po naszemu, po waszemu. Także trzeba będzie jeść też. No, a ja jeszcze muszę szpagetti, sos, bolonez do szpagetti zrobić i kotletików nasmażyć dla Wiktorka, żeby miał co jeść. On to lubi, kochani moi. I już będzie dobrze. No i już posuda lubi, naczynia lubi, czystotu i porządek. Kochani moi, dziękuję za uwagę. Bartuś już więcej nic nie będzie jadł, chyba z mojej miski będzie podciągał. Dziękuję za uwagę, całuski dla wszystkich i dla każdego, kochani moi. Subskrybujcie wszystkie 4 moje kanały. Pierwszy kuchenny Kuchnia na wesoło babusi Marusi, drugi Porady psychologiczne Marysi, trzeci Mukbang Maria Usi i czwarty najmłodszy, taki najmłodszy kanał. Tam zaledwie 87, było już 8, ale ktoś zabrał słupka. ASMR z Marią. Zachęcam, polecam, zapraszam, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie dobre komentarze, kochani moi. Teraz to ja mogę pogadać z młodym. No właśnie, to prawda, jak człowiek poje, to może porozmawiać i z głodnym człowiekiem. Dziękuję, do zobaczenia, buziaczki, pa, pa, pa.